Колеги, усіх вітаю! Зараз перед собою ви бачите задню втулку фірми Sachs на 7 швидкостей. Вона ж може бути SRAM, який вже можливо більше як 25 років. Ну і звичайно за такий час вони ломляться. А велосипедів з цими втулками є мільйони. І ці велосипеди потрібно ремонтувати. Зараз я їх розберу і покажу вам, що там ломиться. Звичайно розбираю я її не перший раз і не другий. Розбираю не так, як має бути, а так, як мені зручно на даний момент. Тому що всі гайки віджаті, конуса віджаті, та й дечого навіть нема. От, по суті, я її розібрав на головні деталі. Як ви чудово знаєте, основним секретом довговічності роботи вузлів механічних різних є своєчасне обслуговування. Будете ви ті механізми обслуговували, раз в рік, раз в два, змащували, воно послужить довго. А якщо ви заб'єте на то і ніколи не будете лізти, то і відповідно строк служби зменшиться. Перша деталь, що найчастіше виходить з ладу в будь-якій втулці любого велосипеда, це є ось цей малий конус. З правої сторони від зірочки, зараз можна побачити, отут є вже такі раковини, цей конус потрібно викидати. Наступна деталь, яка виходить з ладу, це можна сказати одночасно з тим конусом, це є підшипничок, який тут стоїть. На жаль, я його не маю, щоб вам показати, але думаю, ви уявляєте, як він виглядати має. У цій втулці ще є ось два таких віночки більших, але про них поговоримо пізніше. Так, наступне місце, що найбільш часто є поломкою, це от місця, де ходять підшипнички. Великий, оцей менший з тормозного боку, особливо з тормозного боку летить дуже часто. А також отут, де ходить от малий віночок. Малий віночок, який працює ось цим конусом. Тут ставиться малий віночок і зверху конус. Оце місце теж виходить з ладу. Ну і досить часто ломляться пружинки, особливо оця мала і оця інша теж невеличка, вона трошки довше. Ну і такі от сухарики тут два є. В цьому місці, один тут, другий з іншого боку. Теж ломляться. Коли вже там передачі починають клинити, люди тут починають шуруп якийсь закручувати і ломлять цей сухарик. Ну і перша поломка, як я вже казав, тільки що, це оцей підшипничок, якого в мене нема. І купити його досить проблематично. І що я подумав? У мене є така штука, як 3D принтер, і я придумав, що зроблю сепаратор цього підшипничка на цьому 3D принтері, надрукую з пластику. А кульки я вже знайду. Кульки можна знайти, купити в Китаї, кульки є. Діаметр кульки, який тут має бути, це 5,556. Тут дюймовий розмір, не пам'ятаю який, але в міліметрах то це точно 5,556. Бо якщо у вас є проблема з цими кульками, з більшому підшипником і чуть меншому, що стоять по боках втулки, то отут йде розмір 4,76 вроді би. Це йде від переднього колеса звичайного велосипеда. Головне, щоб у вас оцей сепаратор був цілий. Ну що ж, давайте перенесемося до комп'ютера. Буду я проєктувати цей сепаратор. Many hours later. Значить, півдня я пропихтів і вродив щось ось таке. Це вже, певно, 5 або 6 варіант. Зараз будемо друкувати. Друкувати буду на ось такому 3D принтері Creality Ender 3. Пластик Sunlu, вроді би називається 5G. Все, процес пішов. Спочатку, як ви бачите, піднімається температура стола до 65 градусів. Зараз от актуальна температура. А потім буде підніматися температура сопла. З 20 градусів мені буде 245. Можна сказати, що принтер в мене бойовий. Пройшов в воду вогнебідні труби. Оцю накидку треба вже міняти, тут видирається. Бувають такі варіанти, що відстає, коли не потрібно. А тут було навпаки. Тут не відставало, коли було потрібно, щоб відстало, аж відірвало. Зробив йому деякі модернізації, цю штуку поміняв. І тут теж відрубав ту штучку, це повітрозаборник. Температура стола 65 вже, і тепер піднімається температура сопла до 240 градусів. Процес пішов.
Рукою відразу 2 штуки. От і все готово. Ось такі от цікаві штучки. Ось кулечки 5556 і мій сепаратор. Перед встановленням кульок, думаю, варто оці місця, де вони мають бути, змастити мастилом густим. Що я зараз і зроблю. Багато змазки не даю, тому що вона вилізе все одно. Тут місця так не вплотну, але дуже маленький люфт самої кульки буде. Ну а тепер в посадочні місця буду запихати кульки. Їх треба запихати з зовнішнього боку. Не з середини, а ззовні. Отак. Легенько заходять. Я тут підібрав такий діаметр, що не легенько входили, не розгинали все. І зараз все побачите. От дивіться, яка краса. Ну і на кінець покажу вам, як воно пасує. Оця деталюха. Saxpert S7. От підшипничок. Все як має бути. І конус. Ну, конус тут покоцаний. Показував, може його. Бачите. Покоцаний. Але буде отак. От, все. Ідеально. Ідеально пасує одне до іншого. Чотенько. Як каже один дяденько. Зі середини можете подивитися. Отака ось фігня. Малята. Казав дід по нас. Такий самий підшипник і я зробив для трьохпередачного сакса. Тут діаметр менший, вроді 26, не пам'ятаю. Оцей не підходить. Але в мене є і сюди, і сюди. Дякую всім за перегляд. Якщо потрібен такий підшипничок, звертайтеся.